І так, доброго вечора. То вже вечір, 8 година. Я думала швидше піти у гриби, але пішов дощик, я така думаю, ну встане, тоді і піду. Пішла і показую, що все-таки знайшла. Хоп, знову цей синячок. Такий красунчик. Ось. Чіпати його не будемо, най собі росте, можливо, хтось його забере. Він їстівний грибочок, але правильно треба його визначити, це саме синяк, і можна вживати. Але правильно термічна обробка, люди. Це жарити, варити і тоді вживати. Там далі дивитися, щось є чи нема.